Сідайте, бо вже за колону. Сплять вони цікаво, лягають на землю, простягають вперед шию, як будто неживий, так скажемо. В хаті ми поєднали тогочасне житло із сучасним музеєм. Це люди, які першими будуть приймати туристів у кременчуцькому кластері зеленого туризму. Почала все голова недогарківської ОТГ Віра Пащенко після тижня на Закарпатті. Надихнулася місцевим зеленим туризмом. Долучила колег із 4 сусідніх ОТГ. Тепер згадали про найцікавіші місця та об'єднують все у єдиний маршрут. Бізнес обов'язково долучаємо, бо без бізнесу ми аж ніяк. Ми плануємо, щоб ми підтримували один одного. І бізнес, і мене, тому що ж ми у бюджет, як-не-як, але в бюджет повинні знаходити якісь кошти. Тому ми будемо підтримувати той бізнес, який буде сплачувати в бюджет кошти. Нетиповий бізнес починає Віталій Устенко. Усе життя збирав старожитності та зносив додому, а тепер до декоративної садиби. Сам живе поруч і все охороняє. Це дерево закам'яніло без доступу кисню і стало кам'яне. Звичайне дерево, яке було повалене 250 мільйонів років назад. Газовик за професією, історик за покликанням, каже про себе Віталій. Вдень розбирається з газовою мережею, ввечері – зі старовинними підковами. Вже має перші гроші від екскурсії, але хоче займатися цим системно. А от такі підкови, от звичайних німецьких коней були, тобто от яка, а це підкови вже теж ж німецькі, але вона практично впадає у цю здорову підкову. Тисячі експонатів садиби – це знайдене, куплене та виміняне ледь не в усіх областях України. Коли про Віталія дізналися, то почали звозити старі речі з усього району. Частину люди зносять, тобто приносять, я їм дуже вдячний. Які не захотіли його продавати, а оставили в музеї і залишили в себе, про себе пам'ять. Доки Віталій Устименко ще тільки вчиться заробляти на хобі та оформлює садибу як приватний музей, в обійсті Country House вже давно і успішно приймають зелених туристів. Я на люта. Це Надія та Володимир Михайлови. Роблять шоу зі смаження вергунів, проводять сільські корпоративи та приймають одиничних туристів. Великі бувають групи, бувають камерні, буває приїжджає пара людей. Надія на власному досвіді побачила, знань про зелений туризм поки що замало. Взагалі, не всі люди розуміються, що таке сільський туризм. Треба ще давати людям поняття сільського туризму у нас на Україні. А більшість, хто розуміє, і телефонують навіть, скільки можна у вас прийняти, скільки ліжок там, все. Ну, тобто є ще сільський туризм, він різний сільський туризм. Є гастрономічний, є подієвий, є, тобто не обов'язково треба спати, лягати. Як правило, це займаються небагаті люди цим, якщо це дійсно, ну, ми говоримо про сільський туризм. Зараз справа тим, що дехто під сільський туризм робить великі готелі і так далі, але то вже воно втрачає свій формат. Якщо не їдуть до садиби, то Надія і Володимир готують виїзні вергуни. Рецепт не приховують. На кисляку, на яйцях, а замість дрожжей беремо хміль. Спеціально готуємо, і він така заквасочка на хмелеві, на шишках хмелю. Бережуть традиції вергунців та говорять з тістом. На руки перчаточки, рукавички не одягаю, тому що всі відомі шоколад'є. Кондитери працюють без рукавичок. Але я не знаменита, а просто раніше також ніхто не одягав ці рукавички. І треба чути, відчувати тісто, відчувати муку. У родині немає ані патріархату, ані матріархату, переконують Михайлови.
Немає в нас головне. Він по своїй справі. Ми взагалі-то, Вова, салфеточки. Піди візьми салфеточки, Вова. Салфеточки забули ми взяти. Якщо якась половинка десь щось там на стороні заводить, якісь шури-мури, то треба крутити дома вергуни, щоб не крутила ці шури-мури. Ну, в мене, я думаю, не знаю, в мене вроді не крутить, не знаю. Так взагалі, кажуть, допомагає. Свою етносадибу родина сприймає більш як локацію для інших справ – майстер-класів, лекцій. Надія займається ландшафтним дизайном і демонструє, що собі виростила. Та для охочих є й де заночувати. Це така невеличка хатинка, в якій, коли ми проводимо для діток, у нас по вихідним дитячий клуб. Тут ми їх годуємо, тут ми проводимо творчі частини дня, тут ми проводимо майстер-класи в печі, ну, випічка, приготування страв в печі. І готуємо для себе. У нас піч у нас тут справжня, не бутафорна. Єдиний маршрут для туристів між громадами вже назвали 5 прилин Дніпра. Та це не значить, що принад лише 5. Кількість місць ще поки не знають. А перлинами Дніпра охрестили 5 ОТГ, що співпрацюють. Точно будуть запрошувати туристів і до страусиного фермера. Він 6 років тому ризикнув і придбав 5 екзотичних птахів. За ці роки вже добре з ним познайомився і спростовує найпоширенішу думку про цих пернатих. Між головою страуса і піском немає зв'язку. За 6 років не зустрічалось такого і чув від інших фермерів, то кажуть, не було такого. Ні в кого не случалось. Я думаю, то міф. Віталій Яценко поселив птахів у шерстяний сарай. Влітку страуси бігають в цьому загоні. Чоловік любить своїх птахів і відмовився продавати їх за великі гроші. Віталій вже добре вивчив звички 6 пернатих. Обично по свистів вони позбігались, вони знають, що їм їсти треба. Ну, збігаються їсти. Прогнати їх від себе – це практично нереально. На них можна махати, кричати, тупати ногою, вони не підуть. І якщо тут щось рядом щось робить загородки, вони обов'язково будуть мішати, щипати, їм все цікаво. В першу чергу щось, що блистить. Для них така погода, вони люблять під дощем просто лежати, і щоб їх дощ мочив. Як жарко, їм вони розпушують пір'я, щоб сквознячок гуляв між пір'ям. Страуси Віталія африканські, найбільш давній вид. Якщо в австралійських 3 пальці, то в цих лише 2. Пір'яний покрив у птахів лише зверху. Під крилами вони гладенькі та гарячі. Віталій вже приймав перших туристів. Спершу дивувались екзотичним птахам тільки сусіди. Нині приїздять зовсім незнайомі люди. Гроші на відвідини та годівлю символічні. На гостях потрошку на корм, з дітей нічого не беремо. Вони безкоштовно дивляться, время проводять, гладять, любуються, фотографують. Тим часом в іншій громаді на апітерапію, лікування бджолами, готова прийняти родина пасічників з медовим прізвищем Гречані. Микола хизується документом свого діда. Він підтверджує, династія справді існує, а не вигадана. Мах крила бджоли в секунду, так пише література, 440 змахів в секунду. От біополе це появляється. От тут літочки. Звідти виходить вібрація, прополіс, пилок, мед, ну, який корисний дуже для здоров'я. А в одній з перлин Дніпра у Мельницькій ОТГ вирішили будувати туризм від імені Вернацького. Він тут всюди – на полицях, в музеї та навіть на камені. Хто такий Вернацький, у місцевих школярів питань не виникає. Навчальний заклад природничий і екологія тут не просто шкільний предмет. Володимир Іванович Вернацький – це видатний український вчений. Директорка місцевої школи запевняє, на Головлеві Кручі, місце, де Вернацький вивчав ґрунти, ходять як на навчання, так і на відпочинок. Діти, які народилися в селі, вони від землі. Вони щирою душею, щирим серцем, вони живуть у природі, вони нею дихають.
Школяр Олександр Бабіч вернацького поважає, але і сам теж вивчав ті ж ґрунти для наукової роботи. І знайшов те, що не вдалося вченому. Чи то технології покоління Z, чи копали в іншому місці та відкриття зробили. Підкопалася більше вниз і було відкрито такі ґрунти, які в нас дуже, дуже рідко зустрічаються. Дернова підзолості, саме ми там знайшли. Зараз Сашко мріє стати екологом, об'їздити світ, а вже потім створити щось туристичне в рідному Омельнику. Доки в нього ще є час, вже працюють над турпривабливістю в кременчуцьких 5 ОТГ. Кажуть, що після об'єднання мають більше інструментів. І перш за все – фінансових. Ми зараз пишемо, працюємо над написанням проєктів. Це те залучення деяких коштів. Ну, для ОТГ там особливі програми, там фінансування більше для ОТГ, ніж для таких сільських род. Нині замовили в Полтавському університеті стратегічний план. Кафедра туризму зараз вивчає всі цікавинки і запропонує логістично та, по суті, виправданий маршрут між 5 громадами. Повинен бути якийсь держава давати якийсь старт людям, тим, які це хочуть цим займатися, відроджувати автентику, відроджувати наші звичаї. Ну і не тільки я говорю про етнотуризм. І дуже багато у нас можливостей для екотуризму, для промислового, навіть у сільській місцевості, як це не звучить там, можливо, не так би. Тому для цього всього треба якийсь старт людям, тим, хто хоче цим займатися.